Вчитель в кишені. Відтепер вивчити мови можна буде ще легше. Ба більше – в будь-який час та в будь-якому місці. Чернівецькі айтішники розробили додаток для вдосконалення мовних знань за допомогою штучного інтелекту. Більше про це знає моя колега. Не тільки смартфон, а й персональний помічник у вивченні іноземних мов. Чернівецькі IT-фахівці придумали та розробили унікальний додаток для вдосконалення мовних знань. В нас прийшла така ідея – це розробити мобільний додаток для вивчення іноземних мов, ми його назвали «Вішунка», який буде за допомогою штучного інтелекту навчати користувачів в різних іноземних мов бути таким собі вчителем-тренером в кишені. Назву обрали не випадково. Вона має патріотичне коріння, оскільки Вішунка – це давньослов'янська богиня, яка знала всі мови світу. Ба більше, розроблений чернівецькими айтішниками додаток – єдиний, який створили на базі штучного інтелекту для вивчення іноземних мов. Людина в будь-який час, в будь-який момент зможе зайти з ним, поговорити, вивчити якісь нові мови, там він буде надавати рекомендації, які правильно, як неправильно. В яких моментах вона би може якось там соромилася, в цих вона не буде перед машиною ніяк соромитися. Так, також буде це актуально до нового закону, який буде про дубляж, так що треба вчити іноземні мови і англійську, так як вона буде офіційною в Україні. За допомогою додатку користувачі зможуть вивчити або ж підтягнути не тільки англійську, а й усі мови світу. Зокрема, він розроблений не тільки для українців, а для користувачів з будь-якої країни. Ми застосовуємо досить нову технологію, фреймворк Flutter для мови Dart. Це мова і фреймворк, розроблені компанією Google для кросплатформової розробки додатків. Тобто наші користувачі зможуть використовувати застосунок як і на телефонах під системою Android, під iOS. Також вони зможуть використовувати цей додаток в веб-браузері, як десктопний додаток. Логінимося, і в нас одразу відкривається можливість створити чат. Ми вибираємо ім'я чату, наприклад, буде «Хобі». Рівень нашої англійської, давайте виберемо А2, ну і топік, давайте арт. Створюємо чат, у нас є підказки, ми можемо використовувати голос, можемо писати текстом. Зараз, наприклад, hello, повідомлення надсилаються, ми можемо редагувати це все. Також ми можемо змінювати дані, можемо видалити аккаунт, можемо розлогінитись, можемо змінювати дані про користувача. Наша перевага нашого проекту в тому, що це просте вільне спілкування, ніби це ваш друг іноземець, з яким ви просто йдете і по вулиці спілкуєтеся. Тобто, якщо голосова, яка буде зараз додана функція, то ви можете просто спілкуватися. Якщо текстово, ви можете просто писати текст, і він вам текстом буде відповідати. Ви можете написати за допомогою нього, наприклад, якийсь діалог, ви можете написати якусь промову, ви можете написати книжку або щось інше. До слова, додаток спрямований на вивчення мов до рівня B2. Це є початковий елемент, якщо хто хоче, бажає якийсь там професійного рівня, тобто чому ще річ, тому треба звертатися до репетиторів, які можуть там певних лінгвістичних моментів навчити. Але якщо поверхневі, початкові якісь рівні, то це якраз передбачено от додаток, що він допомагатиме увійти в цю мову, вивчити якісь ази, основи. Нині розробники працюють над вдосконаленням додатку, а вже незабаром з Вішункою можна буде комунікувати будь-якою мовою, поповнюючи словниковий запас та вдосконалюючи свої знання. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.